Євангелії часто упоминається слово «горе вам». Горе вам. Кому горе? Горе вам, фарисеям, двоєдушникам, що даєте на церкву десятину одмняти від различних своїх доходів, від всякого зілля, а мимо ходите коло суда і любви Божої. По-слав'янськи мимо ходите, значить, оставляєте. Та, десятину даєте, но на суді ти був злосний клеветник, а у конфліктах не мав милості. Горе вам, бо і сія подобало робити, тобто давати десятину, но і головнішого не лишати суд і милость, і любов Божу. І ще далі читаємо: горе вам, фарисеям, що любите бути председателями за столами на собраннях, або вас приветствували на вулиці, кланялися вам. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, єсте як гроби тайні, крашені. Чоловіки ходять зверху, а не знають, що у гробах мертвечина. Тут на ці слова Ісуса приступає законник, юрист. Отвіщав же некий і законник, і рече Ісусу: «Учителю, сіє глаголя ти і нам, книжникам, досаждаєш». Ісус каже: «І вам, законникам, горе, що накладуєте на людей тяготи, бремена неудобно носимі, тяжкі, а самі і перстом двинути вашим не хочете, або прикоснутися до тягот і на себе часть узяти». Но почому лиш горе тим книжникам і фарисеям, які були у Єрусалимі? Виявляється, книжники і фарисеї – то вне національності. І в нашому народі скільки є книжників і фарисеїв, лукавих, підступних, так акуратно говорящих, аж горить із його душі патріотизм, а в його списку десятки злочинів, краж, грабежа і обмана. Горе таким, бо рано чи пізно, мало того, що відкриється. Казав Господь: ніч не є тайного, щоб не стало явним. Рано чи пізно да відкриється. Но тут, що відкриється для земних судів, для людей, то одно. У Господа відкриється. І от тобі тоді буде горе. Горе великое, коли чоловік живе на цьому світі та думає, що він не такий вже й поганий. Сам собі внушає, що він наслухався телевізора, начитався газет, та такий розумний, а він, якщо має духовний ум, деколи ж може увидіти, як чік відпав від Бога, як давно не жиє по Божим заповідям. От чому, коли чуємо горе вам, книжники і фарисеї, бо фарисейство, а то лукавство засяде в серцю, спрячеться там внутрі, і усе лиш вискочить і вкусить, як ігла із мішка. А законник, скільки ми раз хочемо, отчитуємо другим людям, що по заповідям жили, щоб закон соблюдали. Коли дійде очередь до самого такого чоловіка, уже не хоче робити. А тому сей мір наповнився лжами, клеветами, мерзостю запустіння, бо маса людей стали жити так, і поступати так, і думати так, як книжники і фарисеї. Що таке горе вам? Це кара Божа, бо всякий, хто відпав від Бога, жиє по духу книжника і фарисея, його життя похоже на життя вовка, вовка-одиночки. Горе вовкові, бігає по лісові, у нього не є друзів, рідко колись збивають вони в стаю. Так і грішник в цьому мірі, як вовк-одиночка. Щось там украв, щось там му дали, десь там нарушив, і все життя йде у духові книжника і фарисея, або вовка-одиночки. Для нас, християн, для людей 21 віка, коли видимо, як цілий світ іде в блуд, як важно вспомнити наших предків. Хто були наш дідик і бабка? Хто були наші предки раніше? От Кирила і Мефодія, 1150 років наші предки і під Карпатами, і в Карпатах пряталися, держалися віри православної. Так, вони не були суперграмотні, бо в древності лише при церквах, при школах таких
церковно-приходських діточки получали основи, щоб знати писати, читати. Впрочем, удивительно, що коли прийшли визволителі у 44-45 році на танках, то знайшли той народ під Карпатами. Усі читають по-церковному, усі читають, моляться, акафисти, співають кресні ходи. Кожна людина має по 200, по 300 пісень. На Рождество 50 мінімум колядок знають. На Пасху десятки пісень пасхальних. На праздниках различних народні мар'янські пісні в честь Божої Матері. Ведь откуда вони прийшли із Великої Росії, із Восточної України, там все було уничтожено. Воно, в принципі, лише тепер чуть піднімається. Но щоб народ у других регіонах знав церковні гласи, співати цілим храмом церковні напіви, а в нас їх є вище 200, може лише народ, котрий є приживлений до традиції духовної, котра допомагає чоловікові в цьому мірі не опуститися до книжника і фарисея. То ті народи, ті часті, ті якісь регіони, де релігія з народа вибита, їм починають внушати: ви самий читаючий народ у світі. І вдруг виясняється, що і книжок духовних не було. От чому так важно сьогоднішній день казати: Боже, поможи нам, що то в мірі не книжництво, не фарисейство нами не обладало, бо горе таким людям, горе кожному, хто забуде за кару Божу. Бо Господь не наказує нараз, як кажуть, в нашому народі не йде Бог палицю вбити напряму. Бог там тебе накаже, де ти не чекаєш, де у тебе все в порядку, расли все зламалося і ти провалився. Боже Мати, благослови наших людей, щоб, принося якісь дари на храм, десятину на храм, або якісь другі дари, хоча сьогодні десятина на храм не є у наших християн обов'язково. Все одно, при тому, щоб ми, принося якісь свої дари, ніколи не лишили главное – суд і любов Божу, і милосердя. От чому поступає так, будемо і тут на землі діти Божі, милі і розсудительні, відкриті і благословенні, а в вічності